концертів, присвячених 50-річчю Луцького народного дому «Просвіта». Свій талант, свій гарний настрій, свою творчість вам даруватимуть наші колективи. І сьогодні для вас виступає колектив, історія заснування якого сягає далекому 1960 року. Вас вітає народний аматорський ансамбль танцю «Волинянка». Перед ним Володимир Чернов. Народний аматорський оркестр народних інструментів «Волинянка». Перед ним Віталій Охманюк.
наступний святковий концерт.